він буде десь ось таким варіантом угрупуванням займатися. Тобто, якщо три поля, він їх починає групувати кожне окремо, потім з різними полями. Ролап дуже схоже на куб, він тільки відсікає ось деякі наші. Зараз покажу вам ось. Він тобто, створює трохи інший варіант куба. Materialized views. Нам вже сьогодні казали, що view вони чим допомагають. Тобто, коли нам треба аналітику робити з якоїсь величезної таблиці, іноді краще створити спочатку у нас були просто в'юхи. Тобто в'юхи — це ми просто кажемо, будь ласка, створи мені на цей селект з якимись умовами деяку віртуальну таблицю. Ця віртуальна таблиця, якщо просто використовувати просто в'юху, вона фізично не існує, вона не існує десь в пам'яті. Тобто кожен раз, коли ви робите запит до цієї вже таблиці з іншими якісь умовами, він спочатку створює в пам'яті цю таблицю, а потім робить вже з неї запис. Це ефективно тільки в тому, що Postgres вже розпарсив, розібрав і перевірив ваш запрос, який спочатку лежить в Vue. Тобто це вже трошки ефективніше, ніж спочатку посилати йому цей запрос. Але це не занадто ефективно, краще використовувати, наприклад, Materialized Views. Materialized Views — це вже фізично створюється табличка. Тобто на ваш запит Select тоді, створюється інша таблиця, тобто ви можете там з якимись джойнами або з чимось іншим створити окрему таблицю і вже з неї робити запит. Плюс такого підходу, самі розумієте, у вас окрема таблиця, ви на нього можете створити індекси, якщо треба, тобто додатково створити індекси. І починаючи з версії 9.5, коли нам треба було, наприклад, оновити, він автоматично не оновляє ці дані. Треба його було робити рефреш цієї в'юшки. Тобто ви її створили, вона лежить, якщо дані помінялися, треба робити рефреш. Проблема була рефреша в тому, що він блокував. Тобто він блокував цю табличку і з неї нічого не було робити, не можна було робити. Починаючи з версії 9.5, рефрешити в'юшки можна конкурентно. Тобто ви можете писати запрос на рефреш, і через деякий час в'юшка оновиться з новим рефрешем. До речі, з індексами у Postgres також є можливість створити індекси конкурентно, не блокуючи таблиці. Тобто ви просто кажете, створи мені, будь ласка, індекс. Він потихеньку буде в бекграунді створювати індекс, не блокуючи вашу таблицю. В кінці ви получите або індекс, ну або получите інвалідний індекс, якщо field, на який ви створювали, unique індекс був не unique. Тоді треба буде дропнути цей індекс і пофіксити проблему. Це абсолютно всі індекси на таблиці, на в'юхи, да? Ну, конкурентно ви можете створити індекси, так. В версії 9.5? Ні, конкурентно вже давно є. А Materialized конкурентно тільки з 9.5 можна робити. Перейдемо далі. Table Samples. Теж така цікава річ, з'явилась 9.5, спеціально для Big Data. Уявіть, у вас терабайти даних, приходить бізнес і каже, мені треба дізнатися, скільки кастомерів по цим даним робить щось. По логіці речей ви просто зробите якийсь скрипт, який буде вичитувати терабайти цих даних, створити якусь статистику, і може через декілька днів видасть вам результат. Проблема в тому, що в аналітиці не використовується така річ, якщо у вас багато даних, а використовується вибірка. Тобто ми робимо якусь вибірку рандомну цих юзерів, перевіряємо, які ми отримали результат на цих юзерах, можемо зробити ще одну рандомну вибірку, і потім дивимося, що в результаті ми отримали. Тобто ми зразу бізнесу можемо дати результат. Зразу, наприклад, що 40% юзерів покидають на сторінку, тому що вони не розуміють, що тут відбувається. Для цього є якраз Table Sample, тобто коли у вас величезна таблиця, ви можете сказати, що вам, наприклад, там, ви розумієте, треба тільки 0,001% від усієї таблиці видати. Наприклад, я хотів взяти там з мільйонної таблиці 10 полів. Якщо використовую варіант System, він мені, що саме цікаво, видасть 136 полів. Я зараз поясню, чому. Але достатньо швидко, якщо ви бачите по execution time. Тобто, виборка по процентну, він може вам видати не занадто той процент, який вам треба. Але все одно, його вам достатньо, щоб робити далі аналітику. Якщо використовувати алгоритм Bernoulli, він буде вже більш точніший, тобто ви захотіли дуже низький процент з цього виборки 10, він десь 15 видав. Єдине, що працював набагато довше, ніж System. Різниця цих алгоритмів у тому, що коли в нас знову ж, у нас є VG, у них зберігаються деякі роли, тобто ось так у нас зберігаються всі таблички. А коли ми використовуємо System алгоритм, дуже простий, він, щоб не бігати по
кожному рову брати якийсь рендомний нам. Він просто такий, так, беремо цю пейджу, цю пейджу, цю пейджу. Все. Ось вам пейджі. А там скільки ровів, ну не знаю, я зараз подивимось. Ось, наприклад, 135 ми отримали. Хоча я казав йому 0,1%, він каже, ну ось 0,1% це декілька, 3 пейджі, напевно. При нулі алгоритму він трохи розумніший, він спеціально заходить в кожну пейджу і вибирає вже рендомний ров, щоб попасти в цей процес фікс ров. Скільки ви туди записали, скільки получилося. Тому, виходить, Бернулі він більш точніше йде до цифр, але він повільніший. Систем він менш точніший, але зато дуже швидко, якщо вам треба щось таке робити. Плюси всього в тому, що, по-перше, TableSample він розширяє. Тобто, якщо вам треба додати свій алгоритм, не Бернулі, не систем, а якийсь свій, ви можете його створити, а API повністю відкрити. А саме головне, що ви можете TableSample заінтегрити вашу систему, яка дає якісь предікшени, що відбувається, що творять юзери, на якісь вибірках. Тобто, замість того, щоб перечитувати терабайти даних і робити якісь агрегації. Що саме цікаве, оскільки це рандомна вибірка, кожен раз ви будете отримувати різний результат. Для того, щоб зафіксувати вибірку, можна використовувати таку річ, як repeatable. Сюди ви тоді передаєте якусь цифрову константу, і в такому випадку вибірка кожен раз буде повторюватися. Вона буде одна і та сама. Це як рандом алгоритм. Ви самі добре знаєте, як програмісти, рандом реальності не існує. Існує деяка формула, яка по якимось числам, які вона отримує, може з зовнішнього світу, як таймстемп або ще щось, використовується в калькуляції і потім видається вам деяке число. Якщо сідати, тобто сідати це кормити цю функцію якоюсь константою, вона завжди буде видавати одне і те саме рендом. Тобто в основному, коли різні рендом алгоритми, треба сідати там таймстемпами, ще чимось, але цього навіть іноді буває мало. Ще чимось треба скормити, щоб він був більш-менш рендомний. Тут такий самий підхід, тобто тут ми можемо засідати йому, сказати таке число, і тоді наша вибірка буде одна і та сама. Це якщо треба, наприклад, клієнту показати, ну ось дивись, на цю вибірку точно таке саме. Шардінг. Добре, big data. Ми дійшли до того, що дані не влазять на один інстанс, у нас дуже багато даних, жорсткий диск також Думаю, всі знають, що таке шарди даних, це коли ми нібито працюємо з однією табличкою, хоча б віртуально, фізично вони ж знаходяться на різних базах даних. Тобто партішенінг він дуже схожий, тільки партішенінг він існує в межах одного інстансу та бази даних. Шардінг – це різні інстанси, різні сервера, все це різне. Плюс такого підходу, що в такому випадку якісь таблиці там user table, їх можна шардити хоч на сотні речей, тоді вони будуть більш-менш легкі. А мінуси ми втрачаємо дуже багато. Часто шардинг значить для нас втратити джойни, втратити ще якісь речі, які деякі полюбляють в SQL. Ну, це майже те ж саме, що робити з Postgres якусь не SQL базу даних. Тобто він може це робити, він може себе вести як не SQL, але в такому випадку ви втрачаєте деякі SQL фічі. У 2008 році Yahoo сказав, що в нього одна з найбільших реляційних баз даних по розміру – це 2 петабайта. При цьому працює вона на Postgres. В них в той момент вони не дуже афішують свої цифри. У 2008-му було 2 петабайти, і на кожен день вони додають 24 мільйони івентів. Крутиться воно на одному Postgres, вони там трохи його модифікували, щоб він по-іншому зберігав дані, але в основному все це саме. І зараз, як ви бачите, на Postgres можна зберігати величезні дані. Багато проєктів використовують, як я сказав, наприклад, карти неба, вони зберігаються саме в Postgres. Sharding Solution. PO Proxy. Один з самих старих, скажімо так. Його ще придумав використовувати Skype. Тобто вони якраз своїх юзер базу даних, вони шардять через PO Proxy. Дуже старий solution, але, скажімо так, оскільки він саме старий, він саме перевірений, його там пробувний, його використовують усюди. Мінуси. Там майже немає SQL селектів, якісь верів чи ще чогось. Вам треба писати багато-багато функцій, які знають, як шардиться дані, куди за ними йти далі. Тому у вас буде все, що виглядати, select, from і якась назва функції. Pivotal Green Plan. Це недавно заопенсоршений проект, Pivotal його розробляв. Це спеціальний розподілений Postgres, теж модифікований.
Основна затія, що він використовує спеціальний свій механізм шарінгу всіх цих даних, даних. До цього я його навіть не розглядав, а оскільки вони його заопенсорсували, тепер він один в цьому списку. CitusDB – це теж спеціальна компанія. Багато компаній використовують позив для комерційних цілей. Це дозволяється, ніяких проблем з цим нема. CitusDB використовує якраз, у них є Community Edition і Enterprise спеціальний варіант. Зараз вони також мовуються open source. Вони за open source є декілька своїх продуктів, ну не продуктів, розширень для позивця, які ми побачимо. І є ще там закриті продукти, такі як AWS Redshift, які використовують теж у середині себе Postgres, вони трохи модифікували, а ось це той самий Postgres. Перейдемо до тих solution, які нема в цьому списку. Postgres XT. Це також модифікований Postgres, спеціально для того, щоб розшардити якісь дані. Тобто він, у нього є аж три основні підсистеми. GTM, Global Transaction GTM Global Transaction Manager. Це спеціальний менеджер, який слідкує за всіми транзакціями, щоб система продовжувала бути транзакційною і атомарною. Далі є working ноди, які саме працюють з даними. Тобто, якщо приходить якась агрегація, вони розподілюють на інші ноди, як з ними працювати. І є дата ноди. Основна задача яких зберігати дані, получати запрос від worker нодів, тобто, які присувають їм якісь агрегації, віддавати результати. Цим самим схема воно дуже легко реплікується. Якщо у вас більше даних, ви більше дата-нодів додаєте. Якщо у вас більше запросів на якісь агрегації або інші, ви воркер-ноди додаєте. Якщо єдиний тут мінус і то єдиний ботлнек або точка падіння – це КТМ. Якщо він падає, вся система не відповідає. Тому що він єдиний, хто відповідає за транзакції і все інше. Тому його краще реплікувати і робити йому фейлове. Це просто по своїм опиту вам зразу кажу. Якщо він падає, все загибається, система не працює. Тобто так, він повністю написаний на позиції кластер. Щоб побачити з нього ефект, потрібно хоча б 10 нодів, 10 нодів зробити. І тоді ви з нього побачите ефект, що він буде десь в 3 рази швидше, ніж звичайний Postgres. У нього є синхронний мультимастер, якщо вам треба. Є, ну то есть, таблиці вони більш-менш транспарентно працюють, їх видно, там є спеціальні словарі, які все це роблять. Вони просто модифікують кожен раз Postgres, тобто вони оновлюють всередині себе core Postgres, і тому фішка та сама, як звичайно Postgres. Тобто різниці ви майже не бачите, просто деякі функції недоступні. Це як виглядає, тобто, наприклад, коли у вас децентралізоване зберігання, то у вас, наприклад, є якийсь там прилітає запрос в write, ти дивиться, що цей write по там хешу або якомусь ключу треба зберігати в цей датанод, або в цей, він сам вирішує. А коли reading даних, коли ми зчитуємо, ми їх або паралельно можемо зчитувати, або якщо в нас синхронний мультимастер, де зберігається кожну ноду одне і те саме, то коли буде reading, він може вибирати рандомний або round-robin, як ви виберете, щоб розмежити нагрузку на read, наприклад. Інше розширення якраз від CitusDB, CitusData компанії, це PG-Shard. Це розширення, тобто всі, які ми розглядали, вони в основному це якісь Postgres, які там модифікували трохи. PG-Shard нічого не треба модифікувати, виберете чистий Postgres, активуєте це розширення і у вас з'являється шардинг. Тобто ви можете казати йому, що ось в мене є така табличка, я хочу її розшардити по такому-то філду, в мене там по 16 чанків на 2 шарди і він автоматично буде шардити. У нього є спеціальний конфіг, де йому кажете, ось тут мої шарди, дата-ноди лежать, і він буде автоматично туди розшардити всі дані. Саме головне, що працює майже все. Ну, тобто, ось, наприклад, варіант, як ми використовували, у нас були деякі EOB по TCP balancing, були спеціальні ноди з PG-шардом. Вони просто були як vocabulary ноди, тобто вони зберігали, як саме розшардена ця табличка, і були просто ноди, які зберігали ці дані. І цим самим ми, виходить, могли знову, якщо нагрузка сюди росте, ми розширюємо тут декілька. Тут менше, додаємо. Шардинг також там є. Limitation. Саме головне, що проблема в тому, що всі query, insert, update, delete і select, вони повинні створюватись і мати в собі field, по якому відбувається шардинг. Тобто, якщо where нема умови шардинга, він не знає, куди йти, як це робити. Просто буде кричати на вас, я не знаю, що це робити. Тому що якщо цей філд є, тоді він знає, на які ноди, як їх
проавансувати, як з ними працювати. Тому це треба просто знати, що є такі мінус. Знову ж, join distributed not supported, table alteration not supported, drop table поки що. Якщо треба дропнути, треба на кожну ноду йти і окремо дропати. Нема цієї схеми, що я хочу дропнути на всіх зразу. Insert into foo select from і деякі такі специфічні також не працюють. Тобто треба знати, що є ось такі лімітичні. Але в основному, так, ще є ось оце проблема з unique constraint-ами. Але в основному він, скажімо так, майже нічим не відрізняється. Єдине, що тепер всі запроси повинні учитувати, що в них повинен, наприклад, бути оцей Customer ID. Тобто Select Customer ID. Тобто, якщо вони вірно вибрали Sharding Field, виявили, що він інший, ну, значить, треба робити інший Sharding. Так, Distributed Join в одному Sharding буде працювати? Distributed Join? Ну, тобто... Він не знає Join. Взагалі. З цієї довиски нічого не повинно. Ні. Тому що тебе одна може бути Distributed Join. Ну, так, ми вирішили. Ще одне таке розширення від цих же розробників це Store. Це якщо вам треба зробити з Postgres, типа Cassandra або ще чогось, це коли ми хочемо колоночно зберігати дані. Знову ж дуже круто до аналітики, чому колоночні дуже круто, вони легко зжимаються, дуже компактні. Тут використовується спеціальний алгоритм GZIP, да, тобто вони його. І виходить в нас за допомогою цього розширення. Він знову ж використовує схожий варіант, як використовується print індексом, тобто кожний блок має мінімальний максимум мінімум. Просто вони його самі заімплементували. Зараз, оскільки з'явився print індекс, можливо, вони на нього перейдуть, тому що він дуже легко розширяється. І цим самим виходить різні аналітичні рапорти. Якщо у вас є величезна таблиця, по ній треба зробити аналітичний рапорт, але по маленькому кількості даних. Це стор, це якраз ваше вирішення. Тобто, наприклад, у вас є таблиця логів всіх кастомерів. Ви кажете, мені треба по цьому кастомеру, одному. А це один кастомер, наприклад, всього 10 тисяч записів, а у вас там сотні мільйонів, то це стор дуже ефективно працює, тому що він чітко по блоку знаходить тільки того кастомера, де він там є, і чітко створює вам репорт з усіма можливими агрегаціями. Знову ж, в нього є деякі лімітейшн на рахунок цього. Основний лімітейшн те, що таблички це стори не можна використовувати як permanent storage. Тобто у них нема багатьох механізмів, як їх. Тобто, якщо бекапити, їм можна файлову систему бекапити, але вони використовують свій storage. Він окремо лежить біля Postgres. Вони працюють через протокол через них, тому що вони зжимають окремо, не в Postgres Data. Наприклад, не можна туди робити прямий там, якщо він апдейт, якщо я не помиляюсь. Тобто, в основному у вас повинна бути якраз окрема табличка, яку ви переганяєте спеціально, наприклад, це Store, і потім з нею працюєте. Якщо там щось закараптилось, ви просто перестворюєте. Також в 9.5 у нас з'явилась крута фішка, що в нас тепер можна створювати від foreign table. Inheritance table. Тобто, наприклад, у нас ця табличка, яка це store, це foreign table, тобто це окрема таблиця, в яку можна зробити create foreign table, inherit від основної, тобто, щоб не створити цю саму структуру, при цьому зробити check condition, сказати, що сюди входить тільки дані між такого діапазону. І цим самим виходить, якщо вам треба тільки івенти, наприклад, з цього діапазону, ви можете, звичайно, як нас там люблять робити запит на основну табличку, і Postgres автоматично, якщо ці поля будуть використовуватись where, він автоматично знайде тільки цю партицію і на неї піде. Ну або краще іноді використовувати напряму. Просто зразу з цієї партиції дивитися. В основному, звичайно ж, Postgres, як я сказав, не панацея, все одно часто буває, що треба якийсь інший NoSQL Solution чітко під ваш конкретний варіант. Тобто треба якийсь Couchbase, можливо MongoDB, тому що там REST треба активувати, HBase, Cassandra, може Redis. Ну, Postgres і тут не дуже відволікається від цієї проблеми, тому що в нього є така річ, як Foreign Data Wrapper. Це спеціальна можливість механізму, яка допомагає йому підключитися до зовнішніх ресурсів даних. Тобто це можуть бути різні ресурси, це може бути і MapServer, це може бути будь-який NoSQL сервер, це може бути файлова система, це може бути якісь запроси буде. Це саме виходить, ви отримуєте свої таблиці. Варіанти, які в нас на сьогоднішній день є: Cassandra, CouchDB, MongoDB, Neo4j, Redis, RethinkDB, React, Hadoop.
MonadDB – одна із найстаріших Coleman Store Database. DynamoDB, S3, можна напряму в S3 через табличку ходити. Twitter, можемо твіт-ленту собі в таблицю вивести. Чому ні? Google Spreadsheet. І багато інших, тобто є навіть окреме розширення CUDA, які дозволяють, наприклад, розповідати автоматично запроси, якщо у вас є CUDA. Якщо є CUDA, то ця штука. Якщо нема, то, на жаль, паралельність буде, напевно, тільки в 9.6 запросів. Можна дати? Так. А дата-вратор можна використовувати в матеріалізовану доставку? Так. Material view. Ось якраз, оскільки це foreign table inheritance, можете потім сказати, а створи мені, будь ласка, create materialized view from foreign table inheritance, з нього створити і потім напряму з ним працювати. І конкретно його оновлювати, коли вам треба. Але це знову ж 9.3.